Так, чого ж у мототракторах не ходить диференціал? А вся біда, що з заводу китайці отут, а під сателітом, вставляють люфт. Коли є цей люфт, сателіт має змогу перекошуватися під нагрузкою, в залежності на яке колесо нагрузка. Перекошуватися і перекусувати пальчик, в тому числі роздовбувати цю планетарку на валу, або взагалі вал перекусується, коли оце отут є зазор. Тобто я був розібрав, підложив сюди шайби мідні, ще один з моментів, не в усіх диференціалах є, у мене тут з заводу латунна стоїть. А в других диференціалах сусіда ремонтував диференціал, бачив, що там стальна шайба, яка закусується під нагрузкою, загризається, зношується. Сателіт перекушує пальчики і проскакує планетаркою, з'їдає вилочки, шестерні повишеної, пониженої і тому подобне. Тобто люфта не должно бути. Я так переробив, уже 2 роки від'їздив. Нічого, все крутиться, все ковзається, люфти доповнительні не появляються. Ну і піджатий має бути, щоб обратно, як у мене, допустимо, ліву сторону не треба, а праву сторону вже на 3 позиції піджав. Щоб ісключити люфт зовсім. Тоді воно ходить. І працює так, як треба.